Це «Байрактар». Папугу сюди принесли бійці Збройних сил України. Робітники зоопарку розповідають, що у цьому віці стать птиці не визначити. Але все одно папуга Ара буде «Байрактаром». Потихоньку он акклиматизировался и, в принципе, нормально себя чувствует в наших условиях. И вот мы его соединили с малышом из наших, тоже гибридом Ара, и теперь это недовольно довольно так спокойно себя чувствует. Спокійно себе почуває і пара бородатих агам. Рептилії сюди потрапили від різних господарів. О, смотри. Вот это наш мусик, синец. Вот он, греется. Вот мушка. Это самочка. Вот я смотрю, посажу, чтобы было красивее, виднее. Вот это пара. Мусик и мушка. Видите, различаются. В кількох метрах від самця бородатої агами гріється під лампою питон-альбінос. Бородата агама і Юсик, і тигровий питон принесли одні хазяїва. От оба ручні, тигровий питон ручний, і Юсик бородата агама теж ручний. Юсик, кстати, у нас предпочитає кушати з рук краще, ніж з тарілки. В тераріумі також з'явилась молочна каліфорнійська змія. Вона тропічна, мешкає в Мексиці, в Центральній Америці. У вологих лісах харчується вона дрібними гризунами, маленькими пташками, пташиними яйцями. Вона не отруйна. Попри військову агресію, зоопарк продовжує функціонувати. Про обміни тваринами в межах країни розповідає заступник директора зоопарку Юрій Кириченко. Ми помінялись з трьома зоопарками України, віддали наших животних і отримали животних. От нас уїхали рысь, сервал, кинкажу, это такой енот очень интересный. А приехали, ранее приехали гавайские казарки и магеллановые гуси, а вот сейчас приехали канадские казарки, голощокие казарки. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини, Миколаїв.